програма «Хто в домі хазяїн» вітає усіх любителів, друзів наших менших. І сьогодні ми вам розкажемо про ось цю прекрасну породу шицу. З перекладу з китайської означає «левеня». Ця порода отримала таку назву не тільки через свою м'яку, пухнасту і красиву, надзвичайно красиву шерсть, а й через те, що це хоробрі, віддані і дуже чесні собаки. Детальніше дивіться далі. Шицу називають традиційно китайською собакою. Вважають, що ця порода походить з Тибету. У 1653 році тибетський Далай-лама подарував китайському імператорові кілька собак шицу. Тоді ця порода стала забороненою для простих людей, адже собаки належали виключно імператорській сім'ї. Як подарунок, імператор іноді дарував найбільш високопоставленим чиновникам саме шицу. У деяких документах йдеться про те, що в Тибет шицу привезли з Візантії на початку 7 століття, тобто порода має європейське коріння, але достеменно батьківщина шицу невідома. Ця порода досить рідкісна в Україні. У нашому місті є всього кілька представників шицу. Один з них – мармуровий красунчик Пушок. Його господиня працює у сфері краси. Обожнює свого улюбленця не тільки за милий вигляд, але й за вдачу. Це є китайська порода собак. Вивели їх, вважається, для того, щоб гріти ноги імператорам. От. Тому що в них зазвичай довга шерсть до землі росте. Ну, це не шерсть, рахується волосся. От, і вони всі такі ніжні, теплі, ласкаві. Рахується, коли вони були при дворі імператора, то коли заходили злодії, то вони просто нападали своєю ласкою і про це сповіщали хазяїна. Тобто вони бігали за цими злодіями. Появився він в мене півтора року назад, от, коли йому було 2,5 місяці. Я вже раніше думала завести собаку. Котів я не дуже люблю. Так. І хотіла завести болонку біленьку. Але побачила в свого клієнта таку породу собачку. І дуже мені сподобалось, і я захотіла саме таку породу. От. З чим я не помилилась, тому що це, я всім говорю, навіть і клієнтам, і людям, це ідеальна собака для сім'ї, для дітей. Він дуже має врівноважений характер, він не буде гавкати непонятно на що, на людей, на дітей. Він ніколи не вкусить. Не цей. Він, навіть коли, видно, коли ми гуляємо з собаками іншими, так він підходить і просто дивиться. Він не нападає, не гавкає, нічого не робить, просто собі дивиться, наблюдає. От такий веселий, життєрадісний. Пушок, як і більшість собак породи шицу, чудовий охоронець з гострим слухом та дзвінким голосом. А ще собака цієї породи дуже доброзичливий. Це ідеальний варіант для великої родини, яка проживає у квартирі. Домашній улюбленець не потребує тривалих прогулянок. Любить увагу та спілкування з людьми. Любить він ласку, коли його гладять, доглядають, він відчуває любов людей. От, коли діти до нього підбігають, оце він любить. Собака відчуває, коли до нього з хорошими намірами. Дратує його, я не можу навіть так сказати, що його дратує. Ну, напевно, що може, коли я не хочу йти з ним гуляти, а він йому скучно сидіти самому вдома, і цей, то він може на мене гавкати, вимагати, щоб я йшла гуляти. Але так, як звичайно, як собаки, я не знаю, може це від виховання залежить, він мене зранку не будить гуляти, він чекає, він на підвіконнику має таке місце, сидить, наблюдає, коли люди ходять, чекає, поки я проснуся. Коли вже бачу, що я проснулася, вже може цей підбігти, полизати, от, і там вже хотіти йти гуляти. От.
Які плюси і мінуси саме цієї породи? Плюси – те, що, ну, для мене це плюс, те, що я завела собаку, от, поки що ми живемо в квартирі. Так, це собака якби для квартири, це не є велика собака, йому повністю підходить таке. Плюс це є сімейна собака, він любить людей, це не є охотні, це така собака для душі. Оце. Мінуси. Один мінус те, що якщо його потрібно стригти, якщо в нього росте довга шерсть, то це потрібно вичісувати і кожен день займатися. От, хто возить на виставки, то я рахую, має дуже багато роботи. Порода собаки шицу вирізняється міцним імунітетом. Песик може прожити до 20 років. Під час догляду особливу увагу необхідно приділяти очам. Їх слід протирати теплою водою щодня. У вухах не повинно бути шерсті, оскільки вона здатна стати причиною запальних процесів. Стрижу його раз в 2-3 місяці, підрізаю нігті, вушка обов'язково чистити, тут потрібно, він не хоче чиститись, ну, але це й потрібно. Зуби чищу раз в тиждень, потім купаю по мірі можливості 2 рази в тиждень, раз в тиждень, залежно яка пора року, а так після кожної прогулки теж миєм лапи з шампунем, от, тому що він спить на ліжку і на дивані, от, то він має бути чистенький. Він є досить такий, видно, гордість. От коли навіть перед іншими собаками він стоїть так головку вверх, це і такий гордий. От. Чи коли, наприклад, його глажу теж, ну є трошки видно. От, наприклад, коли гуляємо і видно собака дворняшка, і собака цієї породи. Видно походка, як він йде, як він стоїть. Це все дуже видно, коли хто розбирається. Власниця шицу Пушка Анна зазначає, до всіх салонних процедур таку собаку потрібно привчати з дитинства, щоб вона сприймала це не як знущання, а як обов'язковий та приємний ритуал. Щоправда, звісно, є собаки, які не люблять приходити на грумінг і завжди насторожено ставляться до всього, що відбувається. Це якраз і є результатом роботи недобросовісних майстрів, що у своїй роботі можуть прикрикнути на собаку, підняти на неї руку або якось її поранити. Тому перший похід до грумера дуже важливий. Після одного салону, де стригли його, він перестав хотіти стригтись і чесатись. Це стало для нас дуже велика проблема, тому що перукар, напевно, поводився з ним якось не так, не знаю. От. Але ще й такі моменти можуть. Так, це дуже важливий момент, як перший раз відвести собаку на стрижку. Як поставиться перукар, буде, чи може якісь порізи зробила. Ну, він був агресивний після стрижки, от, і перестав хотіти чесатись. Але тепер ми вже помаленьку це питання вирішуємо. От. То мінус це, що потрібно за шерстю доглядати. Трошки він ліняє, не так, як навіть короткошерсті собаки ліняють дуже сильно, кажуть, вівчарки, а тут я не бачу такого, але ну, є шерсті, як і в людей, як і в дівчат волосся довге, так і він. Годувати собаку породи шицу краще кормом з низьким вмістом жирів та протеїнів. Для довгошерстої породи собаки шицу рекомендується використовувати автонапувалку. Так шерсть на мордочці не буде мокнути та заплутуватися. В їді я б не сказала, що вони вибагливі. Він в мене не вибагливий. От, і проблем зі здоров'ям таких немає, тому що в них кістяк такий досить цей розвинений. От коли його постригти, то видно тут м'язи такі, цей він не є худенький такий, цей він не хворобливий. Ви очікуєте на поповнення в сім'ї, чи не заважатиме вам оцей красун? Я думаю, що не буде заважати. Ну, я його дуже сильно люблю і я буду старатися його вчити, поводитись правильно теж з дитиною. От, ну, мама буде допомагати з ним гуляти.
От, будемо бачити, як буде. Але за це, що от у мене буде дитина, і я впевнена, що він не покусає, і не це я впевнена, тому що багато ситуацій бачила. Також собаки шицу дуже полюбляють увагу оточуючих, особливо дітей. Часто є зірками соцмереж та інстаграму. Чарівні та життєрадісні шицу дуже прив'язуються до людей, добре ладнають з іншими представниками тваринного світу.